Мервова не може не бути кавоманом. Скільки філіжанок? Як кажуть у Львові, кави на день ви випиваєте? Ну, обов'язково після обіду, десь хвилин через 30-40, люблю випити добру каву по-східному, трошки з молочком. Це для хорошого настрою. І в день люблю випити 2-3 чашки какао. До речі, какао – це є унікальний продукт, який дуже серйозно покращує пам'ять, тому всім рекомендую. Дуже багато кав'ярень, багато кондитерських у Львові. Вам потрібно все тримати під контролем. Ходите такою ревізією по кав'ярнях, аби вони не поплюжили звання Львова як столиці кави? Скажу більше, я є вредний чоловік. Я не з тих людей, які, знаєте, прийдуть, щось не то побачать і просто промовчать. Я зразу говорю, я пам'ятаю, коли ще був школярем в старших класах, якщо я заходив в якийсь магазин і було погане обслуговування, я просив книгу скарг і писав скаргу. От чомусь в мене була така риса характеру, вона лишилась до сьогоднішнього дня. Сьогодні у вас є ще для цього адмінресурс. Не тільки ручка, аби записати у книгу скарг. Маємо право втручатися, але дуже важливо не адмінресурс, а, наприклад, просто власнику пояснити, що якщо буде кращий сервіс, він буде більше заробляти. Є улюблені солодощі. Всі львів'янки, всі галичанки печуть і смачно. Напевно ж, Катерина вміє пекти. Красиво пече. Пироги різні пече, яблучний, маковий, дуже різні насправді. Сказати, що якийсь один улюблений, було б нечесно, тому що постійно експериментуємо. Будемо експериментувати. Мені в житті дуже повезло, тому що мама добре готувала, Катерина прекрасно готує і теща добре готує. Ваші діти, звичайно, пишуть листа Святому Миколаю. Яке було замовлення? Знаєте, дуже скромні. Лего, комп'ютерні ігри, цукерки, якісь забавки, тобто то, що Миколай зміг зреалізувати, чесно вам скажу. Чогось надзвичайного не було. Були спроби, але вони були зупинені.